продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Власне, головна тема, їх буде дві. Це співпраця з НАТО, взагалі рух до НАТО. Ну, знову ж таки, знаєте, поговоримо, просто людина настільки досвідчена, настільки знає матеріал, що навіть запитання таке ніби банальне, да? А що ж таке сьогодні НАТО і наскільки воно потрібно Україні, воно запитання запитанням, але відповідь буде дійсно глибока і кваліфікована. Навіть от такі запитання будемо обговорювати. Ну і, власне, ситуація на Сході, да, подальші відносини України з Російською Федерацією, як воно це все буде вимальовуватися далі, на що нам очікувати, що нам чекати з огляду на те, що в тимчасово окупованих територіях там такі зараз відбуваються речі, що, відверто кажучи, ну, логічного якогось пояснення знайти фактично неможливо. Вони там і сваряться, вони там вже і кричать, давайте всі вже геть. Всі вже геть. Вже і Росія геть, і українська армія геть. Тобто, чи вони вже вирішили якось самі доходити вже до краю? Ну, невідомо. Тобто, є про що поговорити і на цю тему. Тож, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я із задоволенням вітаю гостя нашої програми. Це Сергій Джерж, голова громадської ліги «Україна-НАТО». Пане Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. 223-09-71, телефон вже працює. Чекаємо на вашу активну участь у нашій дискусії. Потрібно Україні НАТО? Україні НАТО потрібно більше, ніж, наприклад, для НАТО якісь інші країни, які, можливо, б хотіли набути членства в НАТО. Тому що НАТО не потребує розширення саме з питань безпеки, тому що НАТО самодостатня така структура, і країни-члени НАТО виробляють 60% світового валового продукту. Військовий потенціал 28 країн-членів НАТО надзвичайно високий. І тому НАТО не потребує ще якихось додаткових інших країн, щоб, скажімо, посилити свою безпекову складову. Зовсім ні. Але НАТО, саме творці НАТО, батьки НАТО в 1949 році, вони говорили про те, що НАТО повинно бути базовою основою, яка б об'єднала європейські країни, інші країни, які сповідують демократію. І, власне, це буде запорукою того, що Третьої світової війни не буде. Ми її зможемо уникнути. І НАТО за 65 років довело свою ефективність і для країн-учасниць, і для інших партнерів, інших сторін, з якими НАТО мало співпрацю. Я в попередній передачі згадував вже той випадок, коли бойовики так вже, знаєте, вирішили, мабуть, самі собі щось там довести і намагалися, знаєте, форсувати події. Наші не сиділи і не чекали, да, відповіли гідно, і хлопцям бажання вкоротили деякого, да, там, експериментувати, а наскільки моральний дух і можливість, да, в наших військових, вона на достатньому рівні. І тут знову я повертаюсь до того, про що ми вже із вами колись зі студії говорили, і сьогоднішня, знову ж таки, заява от пані Нулан, да, вона сказала, конфлікт на Донбасі можна вирішити за один день. Знову ж таки, натякаючи, очевидно, а не очевидно, а так і натякаючи, на те, щоб в Україні, якщо була б, ну, гідна зброя, летальна в першу чергу, то принаймні і цей випадок, який я щойно згадав, то таких би вже, знаєте, експериментів, да, з боку бойовиків, мабуть, вже просто би не було. А Барак Обама, позиція теж зрозуміла його, щодо того, чи надавати Україні таку зброю, чи не надавати. То чи нададуть, чи не нададуть? Як ви думаєте? Прошу. Нададуть. Я просто впевнений. Давайте я ще загострю більше запитання. А надають щось? Чи не надають? Ну, офіційно... Я не про офіційно. Про офіційно ясна річ, що не надають. Да. Міністерство оборони, але ми бачимо, все-таки поступає обладнання із Канади, Сполучених Штатів, з інших країн. Литва багато допомагала, інші країни. Тобто, все-таки процес пішов. Для нас дуже важливо, що це розпочалось. По-друге, дійсно, наявність в Україні високоточної, якісної, новітньої зброї, це утруднить, скажімо, завдання для тих російських генералів, які планують бойові акції терористів. Тому що ми знаємо, там складова – це і російські війська, але фактично російські офіцери керують всім планом всіх бойових операцій. Я думаю, що вони 20 разів подумають перед тим, як робити наступ на український підрозділ, скажімо, в певному локальному місці, якщо цей підрозділ озброєний новою сучасною технікою. Тому це буде працювати. Що стосується взагалі розв'язання цього... От у Обами, яка
проблема? Тобто, що його стримує? Як ви, я розумію, важко за президента супердержави зараз тут, ну, якісь гіпотези, да, вимальовувати, але тим не менше, ви просто глибоко знаєте цей матеріал, і явно ви десь потрапите, ну, якщо не, не в дев'ятку, то нижче вісімки точно, да? От що його стримує? Я думаю, що він відчуває якусь надзвичайно велику відповідальність. Він не хоче зробити кроків, які, ну, дещо ускладнять ситуацію. Так він собі думає. Так. Він отримав свій час Нобелівську премію миру. Ага. Він хоче залишитись в історії з цією премією. І він вивів війська, взагалі він обраний президентом на хвилю того, що він говорив, що я виведу війська з Іраку. Так. Припиню там бойові дії. Це було зроблено. І йому не так багато залишилось до завершення президентського терміну. Одним словом, ці фактори всі впливають так, що він не приймає якихось рішучих кроків. Яка вірогідність, на вашу думку, що наступним, знову ж таки, важко, але тим не менше, на те в нас і передача такого формату, і дискусійний такий варіант, да? І, на вашу думку, наскільки велика вірогідність, що наступним президентом може бути пані Клінтон? Це буде рішення американського народу. Я розумію. Але мені здається, що тоді є рушійною силою для таких політиків, як, наприклад, Маккейн, які, ну, навіть альтернативу не розглядають щодо ненадання Україні такої зброї. Це певний якийсь хід політичний, да? Чи це передвиборчий певний такий хід? Бо ми ж знаємо, як деякі наші політики, да, перед виборами, ну, готові там цілувати людей, да, забувають за 5 хвилин після того, як чи програють, чи виграють, да? А що тут є рушійної сили? Бо американці – це інші, в них менталітет інший, в них погляди інші. Це теж піар, чи це щось інше? Прошу. Тут так склалось, ага, що за надання Україні зброї виступають сьогодні і республіканці, і демократи. Ну так. Їм легше про це говорити, тому що кінцеве рішення все рівно на Обамі. Так. Тому вони можуть бути якби більш радикальними, більш вільними в своїх висловлюваннях, думках. Але це говорить про те, що наступні кандидати в президенти і від республіканців, і від Обами будуть говорити про це саме. Тобто, на відміну, вони будуть себе позиціонувати і свою політику майбутню відмінною від політики Обами, в тому плані, що буде більш така активна, принципова зовнішня політика. І тому очевидним є, що розмови про те, що Україні будуть надавати більш, якби, більшу кількість зброї, більш якісну нову зброю, ту зброю, яку, зрештою, ми потребуємо. Я думаю, що про це буде йтись. Наскільки, на вашу думку, важливе питання внутрішньої соціально-економічної ситуації? У нас приходять депутати в студію, дійсно, величезна кількість грошей, шалені просто суми йдуть на війну. Але коли люди вже відчувають, що не знають, як вони через місяць будуть жити, да, то про якийсь, знаєте, моральний дух, чи там про підтримку дій влади, чи про якісь перспективи з цією владою, людям далі проблематичніше якось так розглядати країну. Бо держава – держава, країна – це ми. Ну, влада – це теж країна, але влада – це більше держава. То як оце все співставляється одне до одного? Бо коли говорять «почекайте, все буде добре», людей, як мінімум, турбує два моменти. Скільки чекаєте, да? І добре це що? От наскільки от тут дії нашої влади адекватні нинішній ситуації? Прошу. Ну, це таке питання діалогу, і дійсно ми не знайдемо з вами однозначної відповіді, ми не скажемо, що ці дії там повністю адекватні, але дійсно можемо розглядати це в контексті щодо кожного питання. Так. Є якісь більші успіхи, менші успіхи, є проблемні речі, і цього забагато навіть. Але я б сказав, якщо ми говоримо про Збройні Сили, угу, і про військових, які в зоні бойових дій, так, то в нас кардинально відрізняється ситуація від того, що по той бік кордону. На українському боці ми бачимо великий героїзм солдат, ми бачимо адекватність і відповідність командирів молодшого рангу, але є проблеми з вищим керівництвом. Угу. Тому що насправді вони не вчились на бойових генералів, вони вчились на генералів такого цивільного життя, мирного життя, і є досвід управління, і якби в цьому є така загальна проблема, це багато експертів підкреслювали. Якщо говорити про ситуацію на боці ворога, на боці тих російсько-терористичних, так, військ, то там серед рядового низового складу офіцерського нема мотивації ніякої, лише або гроші, ну, або мабуть, це якась, так,
якась така психологічна ненависть до чогось, і зрештою це виглядає так. Але там дуже ефективні вищі керівники, які вчились для того, щоб знищувати Україну. Вони готувались до цього більше десятка років, як ми знаємо, операція по Криму готувалася і по Східній Україні. І тому вони вивчали карти, місцевість, стан в Україні, Збройних сил України. Вони це чудово знають, і вони заточені на ці бойові операції, тому нам важко так їх перемагати. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Вопрос, алло. Говоріть, говоріть. Говорите о НАТО. Ви вже не професіонали. За чим піднімаєте цей вопрос? Ви нічого не знаєте, що це агресивна організація. Опозорили з В'єтнами і з других странах. О чому ви говорите? Ми щось, знаєте, якось так не вловили лінію. Ну, якщо можна, я просто дякуємо дуже. Ну, така от. Ми то вловили, звичайно. До В'єтнаму НАТО немає абсолютно ніякого стосунку. НАТО не заміняє країни, члени, суверенітет, національну незалежність країн НАТО не знищує. І ці країни, які є членами НАТО, вони мають власну зовнішню політику. І власну економічну політику, безпекову, зрештою. А що таке НАТО? Це об'єднання. Міжурядове об'єднання військових організацій держави для того, щоб протидіяти спільному ворогу, забезпечувати спільну оборону. І, власне, сутність НАТО – це взаємодія країн по забезпеченню безпеки. І цим НАТО обмежується. Якщо ми були б членами НАТО, то саме вже НАТО би цей виклик не суто б до України би сприймало, да, з боку Росії, а сприймало би як до НАТО. Абсолютно так. Це і піднапружилися б усі би. І мова про летальну зброю, мабуть, би зараз просто не йшла б. Вона просто автоматично була б. Да, повинна була б вирішуватись, тому що ми були б спільною територією відповідальності для всіх країн. І я просто переконаний, що цього б і не почалось. Росія б собі не дозволила анексувати територію країни, яка є членом НАТО або, скажімо, Європейського Союзу. От ви людина, яка десятки років займаєтесь цією проблематикою, і от вам легше відстежити, скажімо так. У нас були різні президенти, різні влади, різна векторність, скажімо так, хтось більше в бік Росії дивився, хтось в бік Сполучених Штатів Америки. Наскільки за цей час, і от по етапам хотілося б зрозуміти і почути від вас, людям адекватно доносилося, що таке НАТО? Бо от, бачите, яка реакція, да? А хтось навпаки телефонує і говорить, нам ще вчора треба було, ще позавчора треба було вступати в НАТО. А хтось на пана Ющенка там нарікає, що, мовляв, от Буш приїздив тоді і говорив, все, вже ПДЧ буде, да? Щось не спрацювало, це його провина. От наскільки от така інформаційно в позитивному сенсі пропагандистська робота велася впродовж останніх років, щоб люди просто чітко розуміли, що ж таке НАТО? Вона не велася. Не велася. Як не велася і робота по укріпленню Збройних сил України, фактично, коли розпочалась війна, то народ України почав забезпечувати армію, вчителі, лікарі, там інженери, бухгалтера пішли в армію воювати. Вони не мали досвіду, не мають військової освіти, зовсім нічого не вміють, але вони захищають нашу країну. І те саме було і в інформаційній роботі. Вона абсолютно не велась, тому що не було такого системного підходу, щоб, скажімо, ми всі однозначно для себе і це рішення прийняли, особливо ті люди, які володіють інформацією. Також, а в Україні 90% експертів з питань безпеки, вони говорять, що нам НАТО потрібне. І я думаю, що для вищих держав... Зараз говорять, мабуть, да? І раніше. А раніше? Раніше. Експерти були в цьому плані одностайні. Проте для суспільства, ми ж знаємо, по-перше, ми жили в зоні російської інформаційної пропаганди, яка так чи інакше розповсюджувала на Україну свої міфи, ті ж міфи, які вона скормлює і росіянам, умовно кажучи, так, російська пропагандистська машина. І ми жили в цьому середовищі, тому, власне, і важко було людям визначитись. На жаль, державні канали намагались проводити тут чітку політику, таку, як і ваш канал, скажімо, досить послідовно. Ну, ми проводимо правдиву політику, просто
Зараз така ситуація склалася, що всі розуміють, що ну, без захисту, да, або без підтримки якоїсь конкретної такої, ну, не обійтися. Але я вам можу відсотків 95 дати, що половина наших глядачів зараз думає, якби ми були в ОДКБ, да, Ташкентський договір з Росією разом, то точно Росія на нас не напала, Америка на нас і не збиралася напала. Розумієте? 50 на 50, от воно як було, ну, зараз, можливо, не так. Але це не статистика, да? Я кажу те, що я знаю. Бо свого часу висвітлював сотні разів тему НАТО, і разом з Міністерством закордонних справ ми робили проєкт свого часу на радіо, коли я працював. Роз'яснювали отак, покроково, що ж це за організація, чи це політично-військова, чи військово-політична. Розкладали все, доносили інформацію. Люди більше розуміли, наші, принаймні, слухачі на той час. Да? Але, ну, можливо, якось треба було б державі ще більше, ну, ще глибше, скажімо, подавати цю інформацію. Референдум провести, наприклад, да? Після подачі інформації. Бо зараз це не проведи так... Люди висловлять, знаєте, від незнання свою позицію. Як можна від незнання висловлювати якусь позицію? Як комуністи, пам'ятаєте, пропонували, давайте референдум, чи нам бути членом НАТО, чи не бути. З розрахунку точно відсотків 85, чи люди скажуть ні. Ну, перед цим комуністи колись говорили, що я не знаю про це нічого, нічого не читав, але засуджую, бо сказав генеральний секретар. Тому ми їх слухати не будемо, це однозначно. Ну, це ясно. Ваша робота, вона не була даремною, все-таки ми серед мислячих людей зробили певне підґрунтя, і сьогодні, коли, власне, є ця російсько-українська війна, то людей більше вже аналізує ці безпекові речі, більш так об'єктивно. Але дуже проблемно для мене виглядало те, що в нас є багато приватних телевізійних каналів, потужних. Але вони, на жаль, цій темі не приділяли абсолютно ніякої уваги. Чомусь вони вважали, що хтось повинен, можливо, фінансувати цей контент. А я думаю, що ні. Це було завдання всіх нас. І власників цих каналів, і простих громадян мати об'єктивну інформацію. Іноді навіть якісь передачі були об'єктивні щодо НАТО. Але ми знаємо, що багато телевізійних українських каналів, вони використовували російський контент, зокрема, в сфері документалістики. Я знаю, що часто я бачив якісь документальні фільми російські про війну, напругу, і там все те про НАТО, можливо, фільм там про щось інше, про флот, про підводні лодки. Але все про НАТО, щось така, погане, да, погане про НАТО, і це я не розумію, для чого в нас це проводилось, коли ми об'єктивно шлюзи відкрились, залізний занавес впав, і ми, зрештою, знаємо, що таке Європейський Союз сьогодні, що таке НАТО, що таке ООН, ЮНЕСКО і інші міжнародні організації. Це так. Зараз ми продовжуємо, пане Сергію, є в нас глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми зараз дуже багато говоримо і про НАТО, і про допомогу збройну. Але ви знаєте, мені здається, що все ж таки, якщо і НАТО, то вони дуже всі люблять великі гроші, все ж таки. І ми чомусь закуповуємо за великі гроші деякі види зброї. Ну, не всі, але деякі зброї. Але чому у нас зараз дуже ж багато винаходів таких прекрасних, і ми не можемо їх провадити в життя зразу? От президент щойно недавно говорив, буквально на днях, говорив про те, що він хоче прискорити. Але у нас, мабуть, немає чи закону, щоб воно прискорилося за місяць, щоб ці винаходи були. Вони набагато, по-перше, вони набагато дешевші, а по-друге, вони набагато кращі. Прекрасне вони запитання. Є прекрасні в світі. Прекрасне запитання. Те, що президент це сказав, це я, от ви просто з язика зняли, да, я хотів сказати, що була ініціатива з боку голови держави, що оці всі винаходи, оці всі новаційні речі, не заскорузлі, оті застарілі, да, а новаційні, коли воно там обходиться в копійку, а ефект такий, що ну, це просто прогресивний зараз вже погляд молодих людей, молодих новаторів. Але чи дійсно в нас просто чи закону немає? А ще отака версія, знаєте, може це невигідно просто, бо якщо хтось за 3 копійки зробить те, що людина інша робила роками і за 3 тисячі, то та людина буде просто не у ділі, як кажуть, да? А де ж їй дітись, да? А вона вже насиджене місце тоді втратить. Але ж життя ж воно іде вперед, то треба ж швидше просто крутитися в цьому житті. Прошу, будь ласка.
У нас незалежний військово-промисловий комплекс всередині країни. Ми повинні налагодити ефективне його виробництво. Це важливо для нас, життєво необхідно. І тут потрібно взагалі, щоб вся ця система працювала на оборону. Науково-дослідні інститути, лабораторії, розробки всі. Все це повинно з коліс іти на фронт і допомагати нашим бійцям підвищувати їхню живучість, так би мовити, і витривалість. І тут однозначно це і протитанкові ракети, і інші комплекси, те, що ми плануємо закупляти або очікуємо, що нам нададуть як допомогу. Такі речі ми повинні більш ефективно виробляти в Україні. По-перше, це тоді знімає там проблему обмеження якоїсь кількості раз. По-інше, це зрозуміло, що це в 10-20 разів дешевше, ніж зарубіжні аналоги. Також президент говорив про безпілотні літальні апарати, які, скажімо, були б не просто розвідниками, не просто б могли обстежувати територію, а які б могли нести зброю. І це вкрай необхідно. Я думаю, що якщо ми з бюджету виділимо достатні ресурси і будемо цим питанням абсолютно серйозно опікуватись, знаючи, що в нас кожного дня гинуть солдати, кожного дня є поранені, що в нас війна продовжується, що територія нашої країни окупована. І не забуваючи це ні на секунду, ми повинні ці зразки запроваджувати, виробляти якісь нові... Ну, погодьтесь, такі новаційні речі, навіть не на такому рівні, як ви сказали, там оборонно-промисловий комплекс, там озброєння. А от я ж дивився нещодавно, не так давно сюжет, студентка чи там школярка, от якусь таку фішку якось так зробила, да, що воно на пічку одягається і диму цього не видно. Тобто вирахувати важко, фактично неможливо, де військові наші коли там будуть і що вони роблять. Банальні ніби речі, правда, але ж воно може врятувати життя на 100%. То, можливо, треба якось жвавіше це все запроваджувати, якщо воно таке ефективне. А довели, що воно ефективне. Так, так. А не купа дозволів знову, знаєте, там погодь, там піди. Ну так ніхто ж не витримає просто. А час вимагає рішучих дій. Всі ці речі, правда, потрібно більш детальніше вивчати, їх залучати. І молодь, і просто є окремі винахідники, які сам собі лабораторія. Ну так, так, так. І це все запроваджувати в життя. Те, що ефективно, те, що може бути, потрібно тут сприяти абсолютно. Тому що не людина сама повинна сама пробивати це через бюрократичну стіну. Ми знаємо, як це у нас є. А навпаки, запрошувати цих людей, премії їм виділяти, все. Мотивувати, і, дійсно, мотивувати. Так. Відзначати і мотивувати. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Сергію. Пане Сергію, я вам скажу те, що другий, може, не скаже. У НАТО нас не приймуть. Штати зброї не дадуть. У нас генералів більше, ніж у НАТО. А зброя, ви подивіться в 22.05 п'ятий канал і все зрозумієте, чому нам не дадуть американці зброю. Дякую. Ну і така от є позиція. Прошу, будь ласка, пан Сергій. Я не зовсім погоджуюсь. Справа в тому, що зброю нам уже дають, пункт перший. Друге, те, що в НАТО, всі країни, які цього прагнули, і добивались, вони зрештою цього добились. Я не думаю, що українці чимось гірші від болгар, румун, естонців, я не знаю, поляків, зрештою, всіх інших. Треба які... робити певні кроки. Ми, давайте, до певних кроків. Ми з НАТО як зараз співпрацюємо? На достатньому рівні? У нас просто все, що може бути максимально підписане законодавчо, максимально налагоджені ці стосунки для країни, яка не є членом НАТО, між НАТО і країною не членом НАТО, у нас це все є. Україна є стратегічним партнером НАТО. Угу. Більше стратегічних партнерів немає. Угу. В минулому було два стратегічних партнери – Україна і Росія. Але Росія, з відомих причин, ставши на бік міжнародного тероризму, угу, розпочавши агресію, вона відійшла від цього. В НАТО залишився один стратегічний партнер – це Україна. Пам'ятаєте, входить... було дискусії багато навколо того, що, мовляв, які особливий статус би Україна мала. Наскільки це вкладається в погляди, да, в ідеологію НАТО, щоб ми, ну, навіть якщо і не членами були, да, то якісь особливі мали
статус? Я думаю, що всі шлюзи відкриті нам сьогодні для надання допомоги. В нас є хартія про особливе партнерство, ми члени програми партнерства заради миру НАТО, в нас багато інших договорів. Тобто немає ніяких перепон там юридичних, якихось там міждержавних, які б забороняли нам отримувати підтримку від НАТО. А нам для нас це сьогодні найбільш важливе. Що нам треба зробити? Тому на якому ми етапі наближення? Проблема, на мою думку. Ви правильно сказали, вони хотіли, вони стали, але йшли і по 9, і по 10 років туди. На якому ми зараз етапі? Мінус 10 років? Чи ми десь уже на якомусь такому шляху, що воно десь вимальовується? Я думаю, можемо провести ефективно реформи і досягти того рівня, набути членства в НАТО. Що стосується, скажімо, Збройних сил, так, то наші генерали і в попередні періоди говорили, що ми вже готові до членства в НАТО. Та я зараз вам можу сказати тут все, що забуду. Так. Говорили. Але, ні, я то вірю, да, але позиція була така, що в НАТО вступають Збройні сили, так, не окремий підрозділ, ну, так, який можна зробити якісний, обладнаний, і там будуть бійці знати англійську мову і ще щось таке. В НАТО вступає вся країна. Так, про що ж мова? Тому так, тут і судова система, політична система, виборча система, все те, боротьба з корупцією, все те, що нашу країну дискредитує як демократичну державу. Так, НАТО все державу ж таки політично-військова організація, ніж військово-політична. Сьогодні НАТО – це політико-військова організація. Політико-військова організація. На першому місці в них політичні питання, політичні пріоритети. В НАТО головною структурою є Північно-Атлантична Рада, це політичний орган, там політики, цивільні, які приймають рішення. А військовий комітет НАТО відіграє другорядну, вторинну роль, я б сказав, вони виконують те, що приймають цивільні. Військові виконують ті рішення, які приймають цивільні. Військові ніяких рішень таких на зараз не приймають. Центр інформації і документації НАТО працює взагалі? Бо працює, я щось не чув останнім часом. Центр інформації і документації НАТО і працює офіс зв'язку НАТО. Звичайно, ми якось хотіли так б бачити, ну, більшу присутність, більшу активність і більшу інформаційну присутність з боку НАТО, з боку відділу громадської дипломатії, який займається саме контактами. Я проблему бачу в наступному. В НАТО, як в інституції, на жаль, немає такого чіткого однозначного плану, як розв'язати цей конфлікт для них, як називають, для нас це російсько-українське. Давайте ми про розв'язання конфлікту зараз обов'язково поговоримо. І погляд НАТО, і наш погляд, тому що все одно маємо ми, ну, уявляти, якимось чином, ну, все одно так же ж не може тривати вічно. Послухаємо глядача, просто в нас є глядач, а далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу сказати по поводу НАТО. Так. От ви агітируєте о том, що Україна повинна вступити. От тільки давайте, ми тут нікого не агітуємо. Ми хорошо, обговорюємо. Согласна. Так. Так. Значить, ви мені скажіть, за що НАТО розбомбило в пух і прах Югославію? Так. В своє время руководство Германії заставило народ покаятися в преступлениях фашизму проти Югославії і народів Європи. А каждый день бомбежки Югославии для немецкого налогоплательщика стоил 1 000 000 марок. Это не я, это телевизор так рассказывает. Зараз ми вам теж продовжимо відповідати на запитання. Дякуємо дуже. Давайте щодо агітації. Ви знаєте, якби я тут займався агітацією, я зробив би це набагато все простіше. Я б не сидів би тут годинами. Я б сказав би, вступаємо в НАТО. І сказав би, до наступних зустрічей в ефірі. Оце була би агітація. Ми обговорюємо, ми піднімаємо на поверхню оці всі моменти, які і мені, скажу вам відверто, як ведучому, не всі відомі. Тому за допомогою гостя я і намагаюсь ще й сам для себе з половини розібратися, чи потрібно нам НАТО, чи ні. Тому агітувати тут не наш стиль. Прошу, будь ласка, Югославія, прошу. Є багато міжнародних організацій. Угу. Кожна з таких міжнародних організацій опікується тими питаннями, для чого вона створена. Так. Міжнародний валютний фонд опікується питаннями фінансів. Є світова організація торгівлі, регулює питання економіки. Хтось повинен займатися безпековими питаннями. Угу. Так, якщо виникає криза, якщо, не дай Бог, війна, якось цьому протидіяти, так, хтось повинен цим опікуватись. НАТО якраз і є тією політико-безпековою організацією, яка вберігає
Європу і світ від війни. І тут НАТО НАТО розбомбило Югославію. Я до цього підходжу. НАТО не може бути таким безпековим грінпісом. НАТО для того і створено, щоб володіти зброєю і саме застосовувати її в разі необхідності. Великий позитив в створенні НАТО в тому, що в Європі припинились війни, які були до цього. Раніше в Європі кожні 20 років була якась війна між Францією, Німеччиною, між Великобританією, Францією, між Іспанією, Португалією, там Іспанією, Францією. Це все було припинено з створенням НАТО. Той конфлікт, який виник в Югославії, і той мільйон біженців, який наводнив фактично європейські міста, біженці до нас в Київ не приїжджали, ми не знали, що там відбувається. Ми знов мали цю всю інформацію, яка до нас поступала з Югославії, через призму російського телебачення і російського погляду, тому що так воно було насправді, і ми не мали ще тоді мережі навіть своїх телевізійних і радіожурналістів, які, скажімо, там працювали, давали якусь об'єктивну інформацію. Англійської мови ми не розуміємо, і в нас немає цих англійських каналів. Тобто ми всю цю інформацію і сприймаємо те, що було на Балканах, в Югославії, ми сприймаємо так, як це подавала Росія. Насправді, там ситуація відрізнялась від того, що говорила Росія, відрізнялась так же, як і та ситуація на сході України, яка є сьогодні реальною такою, яку ми її знаємо, відрізняється від того, що про це говорить Росія. І як вона просто видумує факти, просто це все замішано на брехні, наскільки вони підло там поступають. До речі, знаєте, вже до того доходять, що просто навіть, ну я не знаю, за гроші навіть такого не вигадаєш. То ми снігурів там вбивали, да, вже потім берези почали рубати. Ну це ж до чого доходять от... Це ж сидять і думають отаку от маячню отаку от вигадують же, правда? Досліджено привозять таких жінок різного віку з російських міст, які видають себе за місцевих, жителів там, місцевих, і перед камерами розказують, хто тут звідки стріляв і щось таке. Тому те саме було і проти Югославії. І це, що цю інформацію, яка має жінка про те, що НАТО бомбувала Югославію, вона має, власне, і говорить із того, що було створено російською пропагандою. Ті емігранти, біженці, мільйон біженців було з Сербії, з Югославії, з Боснії і Герцеговини, з Чорногорії, з інших республік. Мільйон біженців було в Парижі, в Берліні, в Брюсселі. Вони вимагали, щоб європейські країни втрутились. Вони вимагали, щоб Рада безпеки ООН прийняла відповідне рішення. Вони вимагали, щоб і ОБСЄ, і Європейський Союз, і НАТО діяли, щоб припинили цей геноцид. Ми знаємо, що було в Сребреніці, коли знищили велику кількість цивільного населення. Те саме було повсюди. Було неодноразове попередження Мілошевича, диктатора, щоб цю війну він припинив. Вони не зупинялись. Мілошевич, так як і сьогодні Путін, нікого не слухав. І Путін зараз не дослухав. До не дослухався, після, правда? 101-го, як жартома кажуть, китайського попередження, НАТО все-таки змушено було діяти, і локально певні військові об'єкти, стратегічні об'єкти були знищені. І таким чином армія Сербії припинила цю війну. Мілошевич був змушений піти в відставку, зрештою його потім судив міжнародний трибунал і об'єктивно розслідували все, що там було. Після цього Сербія стала незалежною демократичною країною, і сьогодні Сербія прагне набути членства в Європейському Союзі, і Сербія сьогодні прагне набути членства в НАТО. Це такі об'єктивні реалії. Ми послухаємо глядача, далі от якраз ключове питання, що ж далі буде з цими тимчасово окупованими територіями? Бо чую, що, мовляв, ні Росії це вже не потрібно, і ми говоримо зараз про блокаду. Прошу, будь ласка, говоріть. Я етнічний українець, я є громадянином України, так. І з вашого дозвілу хочу що вам повідомити, ну, так. Сказати. Так. Ну, по-перше, заявляти, що нема маніпуляції у політичної передачі, це може можливо там це можуть повірити там повірити школяри. А от ви знаєте, а ви візьміть от і повірте, да. А ви візьміть, повірте, просто от візьміть і повірте. Так. Так, давайте друге, я зараз відповім на ваше перше. Так. Стосовно ведучого. Так. Ви розумієте, був такий період, коли казали там дякуємо за все КПРС. Так.
Потім прийшла весна, настала літо. Дякуємо КПРС за це. Так. Потім відбулися ці події, про які треба пам'ятати. Але дуже багато молодих людей про цих або не знає, або не хочуть знати. КПРС не стала. Стали пам'ятати бійку у Афганістані. А шановні пропагандисти з КПРС увійшли на пенсію, дуже непогано. І плакали, як же вони займалися пропагандою, як же вони відстоювали інтереси народу. І зараз, шановний пропагандист, розповідає... Дякую вам дуже, дякую. Значить, дивіться. Як би так покоротше, бо часу немає, а в мене тут, знаєте, зразу аж ціла лекція вимальовується. Шановні, я абсолютно не займав, не збираюсь цього робити і не займаю жодну сторону в тому чи іншому питанні. Моє завдання, так само, як і ваше, я дуже сподіваюся на це, розібратися. Бо якби я займав би певну сторону, я скажу вам по секрету, ми би на ці передачі не запрошували б гостей. А навіщо? В мене є позиція. Ви думаєте, я за 19,5 років, скільки займаюся міжнародною тематикою, внутрішньою політикою, мало знаю про НАТО? Достатньо. Так навіщо мені гість? Я б зараз би вам би почав би розповідати, що така-то організація, чи там в плюс би, чи в мінус би. Знайшов би і там би аргументи, і тут би аргументи. От тоді б це була би пропаганда. Скільки в нас є гість, тут йде дискусія. А ще є прямий ефір. І ще є ваші дзвінки. От ви нам точно не дасте збрехати або займатися пропагандою. Бо це йде контакт. Тому давайте без шановний пропагандист. Знаєте, за роки, скільки я працюю, це вперше я таке чую. Це, так, знаєте, м'яко кажучи, несподівано від з вашого боку прозвучало. Тому я жодним чином не пропагандист, а розібратися ми маємо право і ми будемо це робити. Що ж таке НАТО і з чим його їдять? Отаке от, пан Сергій. Я скажу, що я висловлюю свою думку, так, як кандидат політичних наук. Так. У мене наукова робота, яка розпосвячена НАТО. Тому я цю тему всесторонньо досліджував і для себе маю якісь пріоритети. Тому я висновки. Передачу почав з запитання не «Віват НАТО», а чи потрібно Україні НАТО? Що воно да? Так от тепер, продовжуючи далі, все ж таки, оці тимчасово окуповані території. Я, наскільки знаю, Росія їх, ну, брати до себе, в принципі, не знаю, вона б то де-юре і не мала такого права, і де-факто не хоче. Україна говорить про те, що може бути просто блокада цих територій, бо там все розбито, там вони діють як хочуть, да? І, ну, не годувати ж цих людей. Читаю сьогоднішню інформацію, готуючись до нашої з вами розмови, що у центрі Донецька 500 людей, да, немало, але 500, не один, да, вийшли на мітинг, припиніть війну. Ну, зрозуміло, тут на Хрещатику кожен перший скаже, припиніть війну. Але забирайтеся геть усі, отак звучали гасла. Тобто усі, вже людей просто це все дістало. То в мене запитання, як далі ситуація буде розгортатися? От як ця територія буде виглядати? Який її статус буде? Як там люди будуть жити? Оті, які, наприклад, не виїхали. Я розумію, якщо ти там вже так до триколора тяжієш, да, то їдь собі в Росію. У мене купа є колег, з якими я працював, на телеканалах різних, на Інтері, зокрема, свого часу, 2006 року, які живуть в Москві. Ну, переїхали туди. Не знаю, наскільки, але принаймні вони зараз там. Це їхній вибір такий був. Як далі ситуація буде розгортатися? Дуже коротко, бо в нас немає часу. Фактично. Це чесна позиція. Угу. Людина має право емігрувати, виїхати. От були біженці з Донецька, Росія їх розселила на Сахалін частково, там, на Далекий Схід. Це був їхній вибір, правда? Угу. Так, але ми живемо в Україні, і тут живуть громадяни України. І є частина території окупована. Звичайно, якихось універсальних рецептів немає. Але мені здається, що дійсно, враховуючи просто важкість ситуації і маючи аналогії інших воєн, ми не можемо собі уявити, щоб, скажімо, Радянський Союз там забезпечував продукцію і надзвичайно турбувався про ті території. У нас вже часу фактично немає. Скільки цей конфлікт ще може за часом тривати? Як ви так думаєте? Я думаю, що його потрібно в комплексі розв'язати. Розумієте, в чому проблема? Багато на заході. Десятиліття ще буде? Ні. Швидше. Швидше. Все. Пане Сергію, дякую вам дуже. Дякую за активність усім без винятку нашим глядачам.
так завжди телефонуйте і відверто говоріть те, що ви думаєте. Задля того і ми тут сидимо і працюємо, до речі, для вас, щоб ви не забували. Дякую вам, пане Сергію. Дякую. Дякую за активність всім нашим глядачам. Лише нагадаю, Сергій Джерж, голова громадської ліги Україна НАТО, був гостем передачі «Столиця». Зараз пауза, і після паузи ми знову повертаємося і продовжуємо підсумовувати день, що минає. Будьте з нами.